Підвищують рівень гемоглобіну, покращують пам'ять та мають протизапальну дію. Усе це про королівський фрукт гранат. Батьківщиною карфагенських яблук вважають Середню Азію та Закавказя. Та нині їх вирощують в усіх країнах із субтропічним кліматом. Як правильно обрати фрукт, аби отримати максимум користі, та скільки його можна з'їсти, щоб не нашкодити здоров'ю? Дивіться в наступному сюжеті. На прилавках одного із дніпровських ринків гранату чимало. Плоди переважно із Азербайджану. За кілограм нині правлять від 50 до 70 гривень. Проте фрукт, який має нетоварний вид, обійдеться дешевше. Скільки гранат коштує? Гранат різний. Є 60 гривень, є 50 гривень. Ціна залежить від розміру, від качества. Обираючи гранат, слід звернути увагу на колір. Стиглі плоди мають яскраве червоне забарвлення та суху плодоніжку, а сорти вирізняються за смаком та розміром зерняток. От кожура залежить. От кожура, видите, це тонка кора. А є толста кора. Толста кора чуть-чуть кисленькі буває. Прийшла за улюбленим смаколоком і пані Ірина. Аби не натрапити на зіпсований продукт, перед покупкою обов'язково куштує. Піднімає гемоглобін, сок полезний. Ну, треба не чистий гранат, а розводити чище з водичкою, щоб не сильно крепкий був. Гранати та гранатовий сік називають справжньою вітамінною бомбою. Вони зміцнюють судини, захищають від хвороб серцево-судинну систему та покращують пам'ять. А за вмістом вітаміну С не поступаються навіть цитрусовим. Гранатовий сік дуже концентрований, тому лікарі рекомендують вживати на день не більше 200 мл фрешу та розбавляти його водою. Він впливає на емаль зубів. Якщо приймати не розбавлений в чистому виді, то він може нарушити емаль зубів. На ринку літр гранатового фрешу коштує 200 гривень. У супермаркеті натуральний сік, принаймні так зазначає виробник, 78 гривень. А є й нектар з гранату за 36 гривень. Проте, на відміну від фрешу, користі в магазинах-аналогах годі шукати, переконані лікарі. Там цього соку може зберігатися 10-15%. Їх порівнювати не можна ні по лічебним свойствам, ні по яким-то ще вкусовим качеством. Приготувати сіки з гранату можна і власноруч. Для цього потрібно розім'яти плід, тобто тверду поверхню з усіх боків, допоки він не стане м'яким. Гранат став дуже м'яким, посмотрите, він легко зжимається і більше у нього нічого не хрустить. Беремо стаканчик, нож і збоку робимо дірочку, тільки акуратно. Оп, бачите, все, у нас готовий сок. Надавлюємо на гранат. І у нас видавлюємо вот так сок. Це доволі просто. Бачите, як хоп, як будто з бутилки. Та не дивлячись на таку кількість корисних властивостей, гранатовий сік можна не всім. Лікарі радять утриматися від вживання соку людям, які страждають на виразку шлунка, гастрит та панкреатит. Міцного здоров'я вам бажають Марія Трибушенко, Ярослав Засоба та Костянтин Комих. Open News, телеканал «Відкритий».